Для вас виступа військовий оркестр військової частини 3033 Національної гвардії України під керівництвом начальника оркестру військового диригента лейтенанта Олега Бузько. Ваші оплески, бердянці! Нагадуємо і вітаємо усіх, хто тільки-но приєднався до нас. Сьогодні вже в п'яте нас зібрав фестиваль «Скрябінфест Пророк», який ми присвячимо Андрію Кузьменку, який був більш відомий під псевдонімом Андрій Скрябін. Страшна автомобільна катастрофа, яка сталася 2 лютого 2015 року, забрала з життя відомого українця. Сьогодні ви почуєте відомі твори гурту «Скрябін». Деякі з них будуть повторюватись, але всі гурти і випадавці особливо ставляться до цих пісень. Кожен знаходить щось особливо важливе для себе. І це означає, що геній живе, поки його музика живе в серцях, і в душах, і в голові. Зустрічайте на сцені зразковий вокальний ансамбль «Діди Наді». Ваші оплески, друзі! Бердянськ, добрий вечір! Привіт всім! Ви так стали, не знаєш. Максимально. Максимально? Да. Немножко. Немножко.
Прискає шампанське море. Я на пицяні вливаю. Вже на тебе відпускає. Ти смієшся через сльози. Прискає шампанське море. Я на пицяні вливаю. Добре, добре нам.
собі станем. Почекаємо, щоб стало так, як було. Командирский кускус, я дальше хочу. Командирский кускус.